Дівчата, всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка чек. Дивіться, у мене тут є ось оця велика посилочка. Ця теж не маленька. І ще ось ця. Зараз будемо все відкривати. Так, з чого почнемо? З чого почнемо? Давайте ось з цієї посилочки. Так. Готові побачити. Ви це бачите? А? Вау! Вау, дуже гарно запаковано. Так, відкриваємо. А що ви думали, я тут буду вам? Ой. Ой, я цю штучку пробила. Чи що? Вау, дивіться, як гарно запакували. Ух ти! Яка красуня! Так, в неї нема, бачите, грібінчика, тому якось буду вже кріпити. А ти? Ой, де ж ти відкриваєшся? Ого, така важенька. Яка краса. Ви це бачите? Боже, яка красуня. Так, усі кристалики наші тут на місці. Дивіться, дуже якісно зроблено. Вау. Так, ну приміряти я вже буду в наступному відео. Так. Гарно. Так, далі. Куди її покласти, цю красуню? Ось так. О, надіюся, не впаде. Так, далі буду відкривати. А ви знаєте, що це? Що ви бачите перед собою? Це скарб. Ви зараз як побачите? Так, скоренько пишіть у коментарі, як ви думаєте, що це? Поки я буду відкривати. Ну що, готові побачити? Так. Ну що? А що це в нас? А що? Так. Так, ну що? Ви вже там написали, що це? А? Так, тут уже бачно. Так, так, обережно, обережно.
Ну що, готові? Та боже. Та давай. Та-дам! А що це? А що це в нас? Ага. Дивіться, яка красуня новенька. Супер. Супер, супер. Так, відкриваємо. Сімочка, ти це... Боже, ти це бачиш? Ти це бачиш, красуня? Відходь, нам нічого не бачно. Та що ж таке? Ой. Та-да-да-дам. Так, що у нас тут? Інструкція. Вау, це, знаєте що? Це в нас буклетик. Це в нас рецепти. Супер. Так. Це що, все тут? О, дивіться, скільки рецептів. Вау. Оце крутишка. А тут? Ось інструкція в нас. Що, до чого? І як робити? Це нова модель. Пам'ятаєте, у мене на каналі була інша? А ця, дивіться, в неї сенсорний екран. Вау, вау, вау. Так, поїхали. Боже, це що, коробка в коробці? Так, це в нас, мабуть... Лоточок. Боже, як все круто запаковано. Опа. А, він силиконовий. А чого це? А чого він силиконовий? А чому силиконовий? Хм. Так, добре. Поїхали. Хо-хо. Ви це бачите? Дивіться, яка. Вау. Це в нас що? Що це в нас таке? Ага, це в нас провод. Супер. А тут у нас... А, тут ось такий. Супер. Так, сімчик. Так, далі що у нас тут йде? О, дивіться, яка манюнічка. Це стаканчик. А дивіться, який йоршик мити її. Яка манюнічка. Так, далі. А це що? Мабуть, колагенові. Так, таблетки. Бачите, скільки їх тут? 4 упаковки. Що в нас тут написано? До 3.05. Так, відкривати не буду поки що. Покладу ось так. Так, це в нас рецепти. Сюди. Ну, і дивіться, наша... О! Оцю лопаточку я в попередній своїй красуні... Загубила. А тепер в мене є новенька. Треба не загубити. Так, ну що, знайомтеся. Ось ця суперманюнічка тепер буде показувати вам новенькі рецепти. Дивіться, який в неї екранчик. Це нажимаємо, додаємо воду. Інгредієнти.
Це вона, тут, мабуть, лампочки показує, що вона працює. Ось о, процес. І що це? Ага, колагенова таблеточка. І потім ви виліваємо. І все. Бачите, яка тут кнопка? Так. О, дивіться, моя ти красуня. Ну, привіт. Будемо з тобою збирати мільйони переглядів. Бачите, яка вона тут? А, які в нас гарні ніжки. Так. Ось так у нас сюди провод йде. О, ти моя красуня. Як же ти балакаєш, а? Так, ну що, подивимося, яка вона всередині. Ух ти, бачите? Оця штучка ще не відклеюється. О, ти яка гарнюня. Так. Яка велика в нас пробка, да? Так, дивимося. Вау. Воу, воу, яка вона? Там не бачено нічого всередині, да? А вона вміє робити кварц? Ну, це ми вже переглянемо, мабуть, при роботі. Так, ну що, закриваємо нашу красуню. Ой, як ти тут закриваєшся? Ага, ось так, супер. Ну що, добро пожаловати у сім'ю. Дивіться, яка вона. Така легенька, манюнічка така. Тільки, мабуть, мені не подобається, що силіконова оця штучка. Латок. Я десь бачила, що є цей, щоб був не силіконовий. Ось так. Має бути силіконовий, чи вони мене надурили? Мабуть, ні. Ось така в мене, бачите, яка гарна покупка. Бачили це? Супер просто. Просто клас. Так, дівчата, що від вас потрібно? Пишемо у коментарі, яку маску ми робимо з вами. І починаємо робити. Пишіть коментарі, ставте лайки. Чекаю від вас новенькі інгредієнти у коментарях. Підписуйся, став лайк. До нових зустрічей!